Їде мужик на возі. Коротше, збиває його крутяк на джипі. Ну геть. Перевернув воза, коротше, кобилу побив. Джип теж з'їхав трошки у кювет, коротше, виходить крутячок такий. Підходить спочатку до кобили. Подивився, діла не буде, витягує пістолет, у вухо приставив. Бахнув, добив кобилу, щоб не мучилась. До діда підходить. Каже, дід, а ти як? Він одного глаза відкрив, каже, ти знаєш, каже, лучше як до аварії, каже. Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, і ну не то, що неприємність, а додивився, що в мене полопав ремішок. Рубена. Той, що я ставив. От, Рубена. Це відходив він 800 часов. Ну, як би малувато. І вже на грані. Зараз така жара, що не дай Бог. Не дай Бог, щоб лопнув. Перегрів неізбіжний. Так, не став я вже шукати по цих магазинах, по інтернетах. Заїхав в автомагазин кучерявий. І кажу, дайте мені хорошого ремня. Можна сказати, найкращого, який у них є. І от мене наділили фірма Gates. Так, не ошибаюсь, Іспанія, наче десь я бачив. Написано і Бельгія. Ну, наче я десь бачив Made in Іспанія. Ні, на ремішку, мабуть, розфасовано Бельгія, а на ремішку Іспанія. Так, що треба учитувати? Коли приходиш в магазин, треба знати параметри ремішка і обов'язково іде ремінь А на легкові машини, іде десяточка. Треба знати розмір ремішка, а він іде 13 на МТЗ, тобто А по нашому стандарту. Це 13, а по їхньому десяточка. Так що це треба учитувати. Я йшов підготовлений. Все озвучив, заказав. Я думаю, що цей вже ремішок ходить. Звісно, внушає довір'я. Зроблений красиво, зубчатий. Зараз поставлю. Ну, в мене вже є заміни, як знімати. Зараз зайдемо, покажу. Десь вже є. Откручуємо на 12 болтик натяжки. Монтіровочкою заложили, підважили туди генератор. І поза лопастями за кожну лопасть заводимо ремішочок. Вивели, а цей заводимо. Ну, там темно, що я був показувати, як там не видно нічого і так. Так, зараз я поставлю. Ну, а результат вже, це вже тільки время покаже. Наскільки. Я теж думав, що Рубена хороший. Доказували. Ну все, ждемо результат. Всім пока.